Неправий я був. Боденшпорт Фалькенштейн. Вхід вільний. Не зрозуміло, чим займаються. Але є таке враження, що... Схоже на те, що вони стріляють стрілами. От є місце для відпочинку. От стріли. О! Взагалі цікаво. Тут якась імітація диких тварин. Мабуть, в них також стріляють, або просто вони створюють враження від того, що тут вони знаходяться. І, до речі, ось деякі фігурки вже, мабуть, давно зроблені і постріляні. Якесь дивне явище. Гляньте, скільки птахів над нами пролітає. Таке враження, що мільйони. Оце, бачите, стріляють в русі. Оце якби було, ти б згадала б середньовіччя. І білочка, білочка приходить до тих, хто багато тут гуляє. Ну, це ж оце ж все краплинки, то влучання стріл. Тобто вони йдуть по цьому маршруту, я так розумію. І стріляють. То в кінці цього маршруту, мабуть, і є медвідь. Гієна і якийсь суслік. Ну, сусліка. Влучити, я думаю, це дуже важко. Наступна позиція. Третя. Бачите, в кого тут влучають? Ну, правда, великий птах такого в житті. От, глянь. По маршруту і несподівано, просто несподівано. Слава Богу, не живий. Слава Богу, не живий. А там у нас очікують тваринки. І ось. О, це такий серйозний птах. А це, мабуть, в нього влучають через таку штуку. Не просто, а ускладнене завдання. Нас очікує. Ця вже більш захисна істотка, до неї і це, ні, це мабуть козел, ага, так, мабуть, це якийсь гірський міськовий козел, це може якась башта, з якої стріляли мисливська, ой. Прямо страшно заходити, тут же небезпечний звір. Вон, перший небезпечний звір. Коли я підійшов ближче, то я побачив, що їх тут двоє. І він взагалі такий, такий, о, прямо з зуби. І дуже схожий на справжнього. А поряд якийсь медведик, мені здається, це трошки іншого. Давай, я тебе за селфі. Ну теж, такі чималенькі істоти. Я б сказав, такі вороже налаштовані. Звідси і замок. Ось тобі Маша і середньовіччя. Ціла зграя небезпечних тваринок. Одна за одне. Вовки гонять кабанчиків. Вовки гонять кабанчиків. Кабанчики тікають. Вовки їх наздоганяють. А мисливці вбивають усіх. Да? На засідка для вже більш мирних тварин. Бачите, хто тут у нас пасеться? Це косуля. Ми, до речі, сьогодні їх бачили. Машуль, гляньте, я зразу навіть не помітив.
А вона приховалася за деревом. Це добре видно. Це він з рогами. Скільки тут косуль, Маша? Це якийсь не наш місцевий. Це якийсь птах. Ні, ну це якийсь хижак. Ти бачиш, який хижак? Я бачу. Просто збільшена копія, може, якоїсь їхнього. Але поряд з ним лисичка, барсучок якийсь, да? Це він полював. Скелі просто красиво. Я просто отут поряд. Така сольна доля, крошка єнот з якоюсь куркою. Хочеться вірити, що вони в друзі. А тут ціла сімейка. Це, мабуть, вже ми десь не в Австрії. Це, мабуть, ми десь вже це бізони, схоже таке. Правда, якщо інші тваринки вони були в збільшеному варіанті, то ці бізони, здається, в зменшеному варіанті. Але ось, да, але ось ця місцина сама по собі, ось цієї точки, виглядає гарно. Так, да, от я зараз зроблю панораму в один бік. Або в інший бік. Дуже красиво. Цих бізонів я побачив зверху, і це привело мене сюди. Так, ну розміри, звісно, не натуральні, бо не може бути такою великою оса. Це вже в якомусь фільмі жахів, особливо в порівнянні з медведями. Будемо ближче підходити, може звідси побачити ось сова. Тут взагалі просто, я ближче не буду підходити, або буду, не знаю. Так. Як вони так можуть мирно тут поєднуватись, не зрозуміло. Тому вам треба стріляти в тих тигра та козла з цього місця. Далеченько, я думаю, що так влучити важкувато. Якесь особливе місце. В ньому такий прохід спеціально зроблений. Так, така ідилічна картинка. Цих мені навіть трошечки жаль таких тварин. Ось у нас отам ще один звір. Він рухається, до речі, то механізм, ну, правда, ця ціль доволі специфічна. Пішли по свійським тваринам, індичок. Чи не зрозуміло, тебе ніби ліани, якийсь підйом наверх. І там горіла, володар джунглів. Власною персоною.